Те, що ми зараз бачили, те, що, про те, що китайські компанії, якщо я не помиляюся, готові скупити акції російських компаній, які впали зараз дуже сильно. Чи можна це вважати за підтримку? Або Китай зараз таку вичікує дуже позицію, бо це фактично те, що зараз проводить Росія з нами, це фактично те, що вони хотіли робити з Тайванем, і вони просто зараз будуть, ну, спостерігати і вчитися. Ні, ну по Тайваню я не можу сказати, бо поки що китайці все ще роблять ставку на мирну реінтеграцію Тайваня, бо ну, вони самі розуміють, що це буде дуже висока ціна, якщо вони підуть війною на Тайвань. Безумовно, деякі уроки з історії з компанії в Україні вони винесуть для себе, в тому числі подивляться, яким чином Захід реагує, які можуть бути санкції, де вони уразливі. Наприклад, санкції Заходу, які стосуються резервів і резервів Центрального банку Росії. Це Китаю дуже цікаво, тому що у Китаю така сама ситуація. Дуже багато резервів, більше у світі, вони всі в основному в доларах або євро. В юанях не так багато. Я думаю, що для Китаю це буде урок. І вони з цього зроблять відповідні висновки. Але те, що китайці хочуть скупити там деякі компанії, в принципі, ну, цілком прагматичний підхід. Вони зараз будуть користуватися тим, що Росія буде послаблена після війни, для того, щоб ще більше узалежнити її від себе і посилити присутність на російському ринку. Можливо, ми навіть побачимо, що якісь ключові компанії будуть скуплені Китаєм, коли Росія є взята в ситуацію, а не західні країни з цього мати певний зиск. Тобто в Китаї дуже максимально прагматична, навіть ділова позиція щодо війни в Україні. Вони бачать в цьому як можливість для себе зробити Росію більш залежною від себе, так і ризики, знову таки, зрозуміло. Тому що у випадку, наприклад, дестабілізації всередині Росії, зміни влади, більш лояльно Заходу, це, звісно, все буде суперечити інтересам Китаю, але тому, власне, Китай виступає за скоріше перемир'я і переговори, тому що вони не хочуть, щоб ситуація вийшла з-під контролю з війною в Україні. Що ви очікуєте від перемовин 10 березня? Здається, якщо я не помиляюся, зустрічається Кулеба та Лавров в Анталії. Нічого суттєвого, яких очікувань немає. Позиція Росії поки що не конструктивна. Вони вірять в свою перемогу. Поки один конфлікту або дві вірять в свою перемогу, жодного компромісу між ними, ну, предметного компромісу, не можна досягти. Тому, що зараз потрібно зробити і на що зараз робиться ставка? Хоча б домовитися про перемир'я і гуманітарні коридори. Очікую, що миру, тобто завершення війни і виведення російських військ з вже окупованих територій з 9 лютого. Ну, просто я думаю, що, може, це вони такі впевнені на свій внутрішній ринок і ретранслюються, чи по дипломатичним каналам це трішки інша інформація передається? Росіяни свої вимоги озвучують постійно. Вони, до речі, змінюються, ці вимоги, і це для нас позитивний сигнал, тому що це показує, що все-таки є гнучка. Ну, гнучкіше, ніж нам здавалося, коли Путін виступав з планкою там про денацифікацію і демілітарізацію. Зараз пішли більш предметні політичні вимоги, є такі, як визнання Криму, Донбасу, там нейтральний статус. Тобто це речі, про які можна раціонально говорити. Ну, це не означає, що Україна має їх прийняти, але принаймні, на відміну від денацифікації, що, про яку ніхто нічого не розумів, що під цим власне мається на увазі, це тут вже починається більш предметний політичний торг, такий цинічний, теж типовий для росіян. І я думаю, що в Анталії розмова буде приблизно такою самою. Навряд чи вимоги Росії суттєво зміняться, тому що вони не можуть понизити планку нижче, ніж середню від старту, тому що це буде означати обличчя і значить, що вони програли. Вони не вважають себе стороною, яка програла. І тим більше Володимир Путін приймає рішень під зовнішнім тиском. І я думаю, що ця зустріч, вона суттєвого прогресу не дасть. Але сподіваюся, що вона дасть можливість говорити про перемир'я і гуманітарні
коридори, те, що... Питання, останнє питання, ось погодження щодо, ну, росіяни наполягають, щоб ми визнали Крим та Донбас. Чи може, я розумію, що для українського суспільства зараз це взагалі неприйнятно, навіть вискажу свою власну думку, для мене неприйнятно, але чи міг би бути вихід із ситуації, як, наприклад, НДР було і ФРН, Федеративна Республіка Німеччина і Німецько-Демократична Республіка в свій час? Це росіяни прийняли? В формах так, це можливо. Звісно, це не буде копіювання, але мені здається, власне, росіяни будуть на це робити. Тобто, багато буде залежати від військової ситуації в Україні. Я так розумію, росіяни все ще сподіваються на те, щоб штурмувати Київ. Якщо їм не вдасться, вони спробують його блокувати і шантажувати цим на переговорах. Якщо і це не вдасться, тоді, скоріше, вони будуть робити ставку на те, щоб домовитися от по такій схемі. Тобто окупована частина України, ну, залежно від того, які там території, от умовна НДР і України, там, яка окремо. Це те, що, ну, принаймні, це для них прийнятною цією внутрішньої аудиторії російської і Путіна, те, що вони, мовляв, щось, значить, але це не найкращий варіант, бо це буде означати, що попри, значить, стільки жертв, ми все одно втратили ще більше території. Ну, таки, емоційно, звісно, це прийняти дуже складно. Реально, я думаю, все буде залежати від того, як буде складатися ситуація на полі бою, бо від цього реально залежать переговорні позиції сторін.